прогноз погоди на четвер, 2 березня. Схід сонця – 6 година 27 хвилин. Захід – 17 година 40 хвилин. Місяць у Тельці – 5 місячна доба. За народним календарем 2 березня вшановується пам'ять великомученика Федора Тирона і праведної Маріамни. У давнину вірили, що дивитися вечором на небо у цей день не варто. Інакше побачена на Федора зірка, що паде, може означати важку хворобу. Перший раз у році можна побачити купчасті хмари. Сіра ворона, відчуваючи прихід тепла, починає будувати гніздо. Люди живуть очікуванням тепла, але зима ще нагадує про себе раптовими морозами. Яка погода у цей день, такому і літу бути. Стихійних явищ сюди на території області не спостерігались. Найнижчий показник температури мінус 19,3 в Миколаєві був зафіксований у 1985 році, а найвищий – плюс 13,6 у 1999 році. А ось якою буде погода 2 березня, дізнаємось далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру 2 березня 2017 року, у Миколаєві та області хмарне небо не принесе істотних опадів. Вітер південний – від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск зростатиме. Станом на 2 годину дня в місті стягне позначки 758 мм ртутного стовпчику. Вологість повітря знизиться – 88%. В Миколаєві нічна температура – плюс 4 градуси, а в день – плюс 8 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці вночі прогнозується плюс 3, плюс 5 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 7, плюс 9 градусів. Це був прогноз погоди.